І раду вітаємо Арсенія Пушкаренко. Це народний депутат, голова групи з міжпарламентських зв'язків з Естонією. Вітаємо вас. Доброго дня. Про Естонію вже запитували сьогодні наші гості, але більш детально, напевно, ви краще розкажете, чим буде конкретно ця допомога, куди, по яких напрямках спрямована, власне, як швидко цей процес запуститься? Десь місяць тому, коли наша парламентська делегація на чолі Севени Шуляк була в Естонії, якраз приймалася перша Всеверховної Ради резолюція про геноцид, визнання геноцидом дії російської армії в Україні, це приймав парламент Естонії, ми запропонували естонській стороні взяти участь у відновленні України. Адже президент України на всіх майданчиках, виступав перед парламентом, міжнародних майданчиках, світовими лідерами, закликає долучатись країни до відновлення України. І ми, власне, запросили Естонію долучитися до Житомирської області. І вже буквально 6 травня, як ви зазначили, міністр закордонних справ озвучив офіційну позицію, що Естонія розглянула нашу пропозицію і долучається до відновлення Житомирської області. Житомирська обласна державна адміністрація, зараз військова, вже передано 15 об'єктів на розгляд уряду Естонії. Буквально попередні 2 дні ми працювали з послом, оглядали об'єкти з Каймо Куском, це посол Естонії в Україні. Минулому тижні велика делегація з Житомирської області, на чолі з першим віцеспікером України паном Корнієнко, відвідала Житомирську область. У нас було багато технічних перемовин, зустріч з міністрами. Наступний тиждень ми очікуємо урядову делегацію з Естонії, і вже будуть визначені з тих 15 об'єктів, які Естонія бере на відновлення. Тобто я так все розповідаю цю всі події. Алгоритм, логіка. Та алгоритм, то що протягом місяця, буквально в такий короткий період, вже зроблена велика робота. Я думаю, що ми вже в червні місяці маємо перейти до проєктування тих об'єктів, які були подані, які зараз нашою стороною Естонії. А чи ви можете визначені? Назвати ключові з них? Так, ключові. Ми спільно з військовою адміністрацією визначили, що це повинні бути об'єкти загальної інфраструктури, оскільки ми розуміємо, що Естонія країна наша дружня, країна, яка передала нам на 250 мільйонів тільки озброєння, але їхні ресурси також обмежені, тому що це не найбільша країна, не найменша, не найбільша в Європейському Союзі. Тому ми визначили, що це будуть об'єкти загального користування. Це є мости, які зруйновані. У нас зруйновано 6 мостів. Тому що таке мости? Мости – це швидка допомога, це діти в школу, це продукти харчування, це робота бізнесу, тобто це логістика. У нас є зараз населені пункти, які фактично обрізані, і логістика виросла і в часі, і в дорозі втричі. Тобто це і паливо, і все інше. Ми говоримо про площу в Малині, яка була обстріляна, і там... І обстрілюється. І обстрілюється, да. У нас останні обстріли були, це залізничний вокзал і поряд з залізницею, але був прильот в центр Малина, військомат, загинула людина, пошкоджена музична школа, пошкоджена площа, там і міст пошкоджений, там і пожежна частина, тому ми говоримо про площу Малин. І також спільно з Естонією ми визначили, що ми можемо подати ті об'єкти, які ми потребуємо. Тобто вони не напряму були пошкоджені, але в нас є потреба в цих об'єктах. Це дитячий садок Вовручі, будівництво, це будівництво військових житла прикордонникам Вовручі, оскільки там сьогодні загін розгорнутий і в подальшому він буде значно більший, ніж він був до війни, до великої війни, яка розпочалася 24 лютого. Тому ми говоримо про об'єкти загального користування. І буквально найближчі тижні після візиту урядової делегації сюди, як я вже зазначав, об'єкти будуть урядом Естонії затверджені. Я більше того скажу, під час нашого візиту вже нас завірили, що виділені перші 2 мільйони євро, які підуть на проєктування цих об'єктів, які сьогодні визначаються. Так, там ще ж біля Естонії поруч зовсім Литва і Латвія. То можете ще їх якось запропонувати і долучити до процесу. Дякую. Я скажу одне маленьке. Сьогодні ми з Естонією працюємо, і одна з країн також поряд з Естонією долучиться до Житомирщини. Я думаю, в червні це стане відомо. Дякуємо вам і за вашу роботу. Арсеній Пушкаренко, народний депутат, голова групи з міжпарламентських зв'язків з Естонією. Дякую. Дякую.